В Єрусалим до берегів Кедрону дорога довго славилася Агнону. Вона від рідних стрип берегів його вела в країну прабатьків. А він, морські здолавши серцевини, в душі беріг обидві батьківщини. В епоху сатанинську і жахну любив Ізраїль і Галичину. Ці рядки тернопільський поет Петро Тимочко присвятив нашому земляку Шмуєлю Йосифу Агнону, видатному письменнику ХХ століття, класику єврейської літератури, першому з-поміж тих, хто писав івритом та ідишем, лауреату Нобелівської премії в галузі літератури. Його самобутня та різнопланова творчість небезпідставно порівнювалася з західними критиками з художніми доробками Пруста, Джойса, Фолкнера. Агнон був пошанований багатьма літературними преміями та нагородами. Йому присвоєно почесні ступені Єврейського університету в Єрусалимі, Колумбійського університету в Сполучених Штатах Америки. Він був членом Академії мови Ізраїлю, почесним громадянином Єрусалиму. Шмуель Йосиф Агнон, його справжнє прізвище Чашкес. Народився він 17 липня 1888 року в Бучачі. Будинок той зберігся досі, він стоїть на вулиці Агнона 5 в Бучачі. Так назвали вулицю на його честь, там є меморіальна дошка. Це будинок його батьків, і там він ріс, як він пише, до 18 років приблизно. Освіту він отримав таку родинну, класичну в той час, для єврейських сімей. Він ходив до своєї школи. Він вчився вдома читати. Батько його був дуже побожним і був послідовником одного з цадиків, таких харизматичних лідерів релігійних, з Чорткова. Вони були хасидами, течія в юдаїзмі. Вже юному віці він почав писати. Спілкування з досить широким колом освічених людей сприяло ранньому залученню Агнона до світу мистецтва та літератури. Свої перші вірші і оповідання він написав у 5-літньому віці. Спочатку мовою ідиш, а згодом і на івриті – основній мові своєї творчості. Публікуватися розпочав у 15 років, а починаючи з 16-ти, Агнон – постійний автор краківської газети «Аміцпе». Я вам зачитаю його історію про те, як він написав свої перші вірші. П'ятилітній написав я свої перші вірші від туги за батьком. Сталося це так. Мій батько поїхав кудись у справах, я тужив за ним і склав вірші. Відтоді склав я чимало віршів, та від них не залишилося нічого. А не залишилося від того, тому що Агнон в 1906 році, ще Чачкес, переїхав до Львова. В Бучачі, ще коли він жив, то опублікував, як пишуть, 70 своїх творів приблизно. Писав він в бучацький період, ранній період своєї творчості, на ідиш і на івриті. Переїжджаючи, він залишив свій архів батьків. У 1907 році він мав йти служити до австрійського війська, але він не схотів служити, тому він змушений був емігрувати, виїхати просто, щоб його не брали до армії. І він поїхав в святу землю в Палестину. Там він пожив трохи, і в 1913 році він перебивався різними роботами, заробляв літературною діяльністю, був там трохи чиновником у суді. Він казав, що він, напевно, знав всіх, хто жив в той час, всіх євреїв, які жили в тій околиці, бо всі пройшли через той суд. Знав дорослих і дітей. Але в 1913 році він повернувся до Німеччини, працював у Берліні і в Гамбурзі. В той же час почалася Перша світова війна, і Галичина стала театром бойових дій. Його родинний дім горів. Квартира з його архівом і з його творами, рукописами згоріла. Вся кімната вигоріла. Але він працював далі вже в Німеччині. Як він писав, як він говорив пізніше, що на нього найсильніше вплинуло? То єврейська релігійна традиція і німецькі твори. Він читав, каже, коли осилив латинку, він почав читати всю німецьку літературу і французьку в перекладі. Він жартував пізніше, бо оскільки він вже став відомим і про нього говорили, хто там на нього вплинув, одні казали ті, другі інші, він собі жартував. Каже, багато пишуть про те, хто на мене вплинув. Каже, деколи називають таких авторів, про яких я навіть не чув. Каже, а деколи не називають тих, хто
вплинув. От. І в 1913 році він, ну, відтоді працював в Німеччині, але він там знайшов собі мецената, от, який Залмана Шокена, який йому допоміг, виділив йому навіть стипендію на 5 років і видавав його книги. Це той самий меценат, до речі, видавав книги Кафки і Мартіна Бубера, то відомих таких, один, ну, літератора і філософа, відповідно. От, але в 1924 році Агнон знову виїжджає до Палестини. Він там, ну, от саме цей період став, ну, як зламний для його літературної діяльності. Він прийняв собі псевдо Агнон. В єврейській мові є таке слово «агуна». Агуна – це покинута жінка, чоловік якої кудись там пропав, або пішов і зник безвісті, або її покинув і не дав розводу. За релігійною їхньою традицією вона не може, вона не розведена, вона не може вийти заміж за когось. Агнон собі взяв це прізвище таке, але він, ну, чоловічого роду Агнон, тобто покинутий. Він, напевно, відчував, от коли він поїхав до Палестини, він відчував тугу за рідним краєм. Коли він був тут, він відчував тугу за Палестиною. І вся його творчість, отак, якщо читати, вона така перейнята, якась така міфічно-ностальгічними такими нотками. Дослідники творчості Агнона наголошують на благотворних зв'язках єврейської культури з українською, відзначаючи глибинне пізнання Агноном творчого досвіду насамперед Миколи Гоголя для становлення його як письменника, про що класик єврейської літератури говорив у своїй Нобелівській промові. Що вплинуло на мою творчість? Тісний зв'язок з фольклорними традиціями, переплетінням казкового з реальним у творах Агнона переконують читачів у близькості до нього творчості Михайла Коцюбинського. В 29-му році він приїхав у Бучач. Він побував у рідному місті, і його Галичина справила на нього таке трохи гнітюче враження, такого занепаду, застою, безвиході. Бо період був повоєнний, була криза суцільна, настрої були такі занепадницькі. Він пізніше за підсумку написав навіть такий один твір «Гість на одну ніч», от, який описує то його побут тут. Побував він у Тернополі також, крім Бучача, побував у Золочеві, в Бродах і в Львові природньо. От, в 30-му році, ну, він вже потім виїхав назад до Європи, працював там далі, але коли він був у лікарні, його квартира згоріла. Згоріло приблизно 4 тисячі єврейських книг, значну частину з яких він успадкував від батька. Згорів його роман на 60 друкованих аркушів, як він казав, «Спільнота невмирущих», а також згоріла його спільна з Мартіном Бубером книга «Історія галицького єврейства». Думаю, що то мав би бути шедевр, його потім, ну, не відновили. От, Агнон, ну, трохи під враженням цього всього, він знову виїхав. Він вже після того в Галичині не був. Ну, можливо, його це і врятувало, що він виїхав, бо вже через два, ну, прийшов Гітлер до влади, нацисти прийшли до влади. Так сталося, що, ну, оці свої галицькі мотиви, галицькі оповідання він описав протягом 30-х років у багатьох творах. Один з них є «На глибині морів». Я вам також зачитаю, там дуже цікавий такий опис. Йдеться швидше всього, ну, так як кажуть літературознавці, про події 1825-35 років. Це початки тої єврейської міграції до Святої Землі. Люди перейнялися і вирішили йти возами. От, і тут є такий опис Бучача, як вони зібралися, продали своє майно і вийшли з молитви, і вже вечір був, ну, і вони наступного дня мали виїжджати. Коли вийшли з Мідрашу, все містечко вже дрімало. Доми ховалися під пеленою ночі, таїлися в темряві. Бучач стоїть на горі, і видавалося, ніби зірки прив'язані до дахів його будинків. Раптово з'явився місяць і осяйнув усе місто. Річка Стріпа, що раніше ховалася в тьмі, заблищала зненацька сріблом. Зроду не знав я, що наше містечко таке чудове. Видається мені, що в цьому світі не знайти граду міста красивішого від нашого. Ну, інший йому так в риториці, так єврейський гумор відповів. Та звісно, що кожне місто красиве, де живуть гарні люди, але вони от завтра вибираються вже до Святої Землі. Йозеф Агнон був дуже шанований в Ізраїлі. Про ставлення місцевих жителів до Агнона яскраво свідчить такий факт.
коли в районі під назвою Тальпіот, де знаходився дім письменника, почалися будівельні роботи, мер Єрусалима Тедді Колик розпорядився поставити табличку з написом «Тихо, Агнон працює». Він в 54-му і в 58-му роках отримав державні премії Ізраїлю, а за 4 роки до смерті він отримав Нобелівську премію. От, коли до нього прийшли посланці, він сказав, ну так в промові він говорив, що наша традиція велить благословляти Господа. За глибоко оригінальне мистецтво оповіді, навіяне єврейськими народними мотивами, член Академії мови Ізраїлю Шмуель Агнун у 1966 році був удостоєний Нобелівської премії. Агнон помер в містечку Гдера 17 лютого 70-го року. Він похований на Єлеонській горі, Оливковій горі, добре нам знайомий з Біблії. От. Його могила там, він шанована людина. В нас в Україні його шанують, мало знають, мало перекладів, набагато більше російських перекладів. От. Потрібно більше. В Бучачі його теж шанують. Будинок, як я казав, вже зберігся, меморіальна дошка стоїть. Тобто пам'ять живе, хоча недооцінюємо. Ми маємо знати. Нас насаджувалося штучно це таке протистояння там християни, євреї, українці, євреї, поляки. А насправді то був такий світ. От варто тільки заглянути в його твори. Там стільки гумору, стільки водночас і ворожості, і гумору, і якогось такого теплоти. То втрачений світ. Нам його тяжко зрозуміти, але це цікаво. Яке значення має творчість Шмуеля Йозефа Агнона для світової спільноти та єврейського народу, вже зрозуміло. А яке значення він має для України, ще належить усвідомити і оцінити. Агнона визнали видатним письменником ХХ століття, справедливо називають класиком єврейської літератури. Агнона порівнюють з Сервантесом і Гоголем, Кафкою та Достоєвським. Проте до сьогодні цей великий майстер слова з Галичини продовжує залишатися майже невідомим на батьківщині.